Волок – чудовий матеріал як для літа, так і для зими. Про можливості використання цього універсального матеріалу будемо говорити з Лідією Нечипоренко, фелтмейкеркою. Сьогодні вона вже є в нашій студії. Дуже раді вас бачити, пані Лідія. Знаємо, що ви багато зробили різних виробів і валяння різними техніками. Тобто ви з войлоком на «ти». І прийшли навіть у такому гарному вбранні. Це сукня спеціально зваляна. І ми можемо дивитись і знаємо, що такий матеріал, він легкий і дуже зручний до шкіри, до тіла, він дихає. Отож, войлок може використовуватися скрізь, так? Войлок, на самом деле, ну, це універсальний матеріал. Із нього можна робити совершенно різні речі, починаючи від дуже тонких і закінчуючи валенками відомими, які всі знають, правда? Можна робити куртки, дубленки, можна робити тонкі плаття. Можна робити сумочки, можна робити берети. І все це робиться, я покажу вам. Будь ласка, да, у мене з собою секретики. Угу. Да. Це шерсть, да, шерсть мериноса. Вот такая мягкая, приятная к телу. И если из него сделать какую-то одежду, она тоже будет очень приятна, да? Але ж це так важко. Це справа, яка не лише вас може якось підняти як майстра, а це справа, яка вимагає терпіння в першу чергу. Тому що спробую так от це склади, почни це все валяти, щоб воно правильно звалялося, щоб нічого ніде не розірвалося. Справді, майстерність повинна бути у тієї людини, яка береться за таку справу. Так, да, звісно. Нічого не буває просто так, да? Нічого не буває легко. Хоча сама технологія дуже проста. На самом деле, да, используется вот шерсть, так вибирається, да? Угу. Така тоненька-тоненька прядочка. Вода, мило і руки. Угу. Вот кажется, что очень просто, но на самом деле, конечно, так не бывает. Чтобы сделать вещь, нужно очень много знать. Во-первых, о свойствах самой шерсти. Шерсть садится, да, это мы все знаем. Шерсть садится вот так вдоль волокна. И для того, чтобы сделать вещь, например, 44-го размера, вы должны изначально сделать шаблон, да, на котором выкладывается шерсть, в полтора раза больше. Или в 1,8 раз больше. Це ж треба розрахувати, наскільки точно це треба зробити, так? Конечно. Для этого сначала делаются образцы, ну вот, например, да, как образец сумочки. Для того, чтобы понять, какая она будет, нужно сделать образец, рассчитать коэффициент увеличения и только тогда делать большую вещь. Угу. А, ну, це якщо з розміром, там, звичайно ж, ви будете носити, будете знати і розраховувати, наскільки треба да. більше зробити точно. З сумочкою, мабуть, простіше. Зробили трошки менше, ну нічого, все одно будете носити, так? Но все равно ви ж должны понимать, да, яку вещь ви делаете, ну, чтобы звичайно, как-то... так. Да. З приводу фасону, я дивлюсь, що жодного шва немає. Ні, тут якраз є шви. Є? Да, є, тому що це зроблена річ традиційним способом, то є зроблена окремо кожна полочка, спинка. Да? Я якраз хотіла запитати, думаю, як же так, немає ніби швів, а у вас такий гарний наряд, і є проміжки між рукою, там на рукава надівається окремо, так, а тут сукня вдягається да, окремо. Да, тобто, да, насправді... А це мітинки, на самом деле, да? От бувають мітинки з ручками, щоб пальчики проходили, да? Бувають отдельно. Дуже класний стиль, такий молодіжний. Пані Лідія, а скажіть, от колір, ми бачимо переходи від жовто-зеленого до гірчичного кольору. Зараз теж в моді такий колір, і багато майстрів намагаються купити таку тканину, а у вас вона зваляною вийшла. Тобто ви, мабуть, додавали зеленого, додавали трошки коричневого? Так, звісно. Взагалі, ця техніка дуже цікава, називається плетіння. Тут можна розкладати, ну, собственно, не можна розкладати, багато слоїв дуже тонких. Вот на этой ткани, например, да, это получается новая ткань, в общем-то, да, мы когда делаем, получается новая ткань. На этой ткани выложено 8 тонких слоев, вот таких, как я показывала, да, вот таких тонких-тонких слоев. Они переплетаются друг с другом,
И, естественно, берешь и зеленую шерсть, и желтую, и оранжевую немножечко, да, и все это, когда вместе соединяется и сваливается, получается вот такая ткань. А між ними проміжок не повинен бути. Якщо, якщо ви складаєте, то одна біля одної... Один слой на другий слой. Накладається, так? І коли ми вже зробимо, зваляємо, то ми побачимо таку цілісну картину, ми побачимо цілісну річ, і коли вона висохне, вона трошки зменшиться у розмірі. Да, она не трошки зменшиться, она очень сильно зменшиться на самом достатньо. Деле. Чи да. Потім, після того, як ви будете прати цю річ, вона знову не розтягнеться? Ну, во-первых, нужно соблюдать режим стирки. Мы все знаем, да, что шерстяные вещи нужно аккуратно стирать. Должна быть щадящая вода. Не тереть, не выкручивать. Да. Буквально вот положили в воду комнатной температуры, налили немножко жидкого мыла, даже дали ей полежать, не нужно ее тереть, ничего не нужно. Осторожно отполоскали, осторожненько, да, и точно в такой же температуре в воде выполоскали. Положили горизонтально, поправили. Ага. И если можно, ну, собственно, не можно, а нужно на себя одели, когда еще влажное. И можно прямо на себе сформировать ее, вот так, как вам нравится. Вдруг вам там что-то не подходит, ага, да? Можно сформировать можно прямо, навіть да, форму. Да, так? Потому что она очень податливая, да, вот шерсть в любой вещи податливая, во влажном состоянии особенно. Да, то есть вы можете ее лепить, как пластилин, вот на себе. Вы можете действительно поправить, даже если она, допустим, большая, вы можете сделать чуть поменьше, можно, конечно. Ось так. Но очень аккуратно. Да. Не зашивается, а просто сваливается знову, в меньший розмір. Немножко руками на себе даже поправить. А теплі речі, от зараз прохолодна пора року, і ви казали, що можна зробити навіть куртку зимову, чи можна зробити якусь теплу річ, так, і потім її носити. Скільки ж там буде? Отут 8, це сукня, ми бачимо, що там 8 шарів ви поклали шерсті. Да. А якщо це буде тепла річ, то скільки ж там буде? Там немножечко другая технологія просто, да? Там буде такая же шерсть, вот такая же шерсть, просто ее нужно ложить более толстым слоем, да, например, вот так. Да? Угу. Ложить, если здесь были 8 слоев тонких, 8, да, то там можно положить, допустим, 4 слоя, но достаточно плотных. Угу. Можно использовать как основу какую-то ткань, натуральную, например, да, шелк можно использовать натуральный. И для куртки или, допустим, для дубленки используют состриженные локоны овцы. Тобто не так звалені, не покладені в рулон, а зістрижені, да, і вони мають трошки розложені, іншу. Розложені, розтягнуті немножечко і розложені повністю, допустим, по внутрішній поверхності куртки. От здесь є у мене немножко видно, може бути, да? А ми зараз ближче подивимося, як це буде виглядати. А, ось так. Ви тут використовували як прикрасу для сумочки. Для декора. Так, а внутрішню частину, як підкладку, ми можемо використати саме таку. І тоді наша річ буде теплішою для нас, вона буде мати якусь прослоєчку, і зверху на неї можна покласти вже той шар, який буде зовнішнім, так, який нам захочеться, і він буде і зігрівати також, тому що це натуральна тканина, і, ну, не тканина, а шерсть, так, і він буде слугувати і красою, і тому що ви можете викласти і навіть каміння туди зверху, можете додати якісь прикраси, тобто те все, що вам захочеться. З приводу валяних, от валянки, наприклад, так? Вони взагалі дуже цупкі. Мені здається, що там інша технологія використовується, так? Ні, чи та сама? Її просто, ну, їх валяють на производстві, да? Но, в принципі, оба валяються точно так же. Просто немножко другая шерсть, це используется кардачос, як правило. Хотя, не вручну, ні. Ну, і вручную теж. Ну, валяють. Мастера валяють вручную. Ну, используют различные приспособления. Деревянный рубель, знаете, такое есть такая вещь. Когда наши бабушки стирали у речки. Так. Да, вот деревянная такая штучка. Просто да. Вот просто этой штучкой катают просто. Да, катают. Ну, валенки, почему называются валенки? Потому что их валяют на чем-то, да, или на чем-то, или чем-то валяют. И вони, але ж вони такі цупкі. Вони зроблені, здається, що вони зроблені з якогось дуже міцного матеріалу, він не промокає навіть. Это тот же материал. Просто если свалять хорошо шерсть, она не промокает. Если вы, ну, вот сваляете вот эту, ну, можно довалять, да, ну, такую же сумочку, допустим, до такого состояния, что она будет очень-очень плотная. Если вы нальете туда воды, она не прольется.
Да? А, пані Лідія, а скажіть, будь ласка, ось такі речі, наприклад, валянки, скільки часу треба зваляти, і щоб вони мали таку міцну структуру? Ну, це достатньо довго, звісно. Ну, за день, за два. Больше, наверное. Больше? Ну, есть мастера, валяют очень быстро. Но на самом деле, конечно, ну, это тяжелый труд очень. Это действительно очень тяжелый труд. И нужно иметь очень сильные руки для того, чтобы свалять. А такие тендитные, я дивлюсь просто на ваши ручки. Они такие дуже тендитные, жіночні. Але я знаю, скільки роботи ви ним уже зробили. Чи є алергія на, і на саму шерсть, і на мило? Це ж постійно майстер працює. Ну, да, бывает, конечно. Потому что это всегда моющие средства, причем очень часто используют даже средства для мытья посуды для этого. Естественно, бывает аллергия. И, как правило, очень многие мастера, ну, большинство даже, используют перчатки, полиэтиленовые или виниловые перчатки, и валяют в перчатках. А вам как зручніше? Ну, мне, честно говоря, на самом деле проще валять без перчаток, потому что чувствовать... Відчуваєш це тканина, відчуваєш, скільки ти поклав, який шматочок, наскільки він тоненький. А я ще з вашого дозволу хотіла показати ось такі, ось ще, бачите, прикраси. Ну, от, наприклад, шовк. Ми можемо на основі шовку зробити нашу річ. Ну, от покласти, викласти шовк, і буде тоді зваляна річ з шовком і з шерстю, наприклад. І ось тут ми бачимо такі теж вкраплені вже на сумочці, і бачимо, як це комбінувалося. Тобто жовта була частинка, була фіолетова як основа, і була ось така от біла, теж вкраплена. І ми бачимо, який класний колір вийшов потім. І врешті-решт сумочка стає такої форми, яка нам треба. І має отакий вигляд. Але самому майстрові, мабуть, дуже складно комбінувати. Тому що ви розкладаєте один варіант, а коли він стає меншим, він змінює форму і додаються кольори. Вже так, як шерсть сама покаже. Да, но в этом как раз и есть самый, ну, не знаю, волшебный какой-то момент. Потому что, когда ты раскладываешь, на самом деле там очень много всего, да, там волокна шелка, там волокна вискозы, там кусочки ткани, там вот флис, кудри, овцы. И когда ты сваливаешь, даже в мокром состоянии, ты еще не видишь результат какой. А потом, когда он высыхает, да, когда приобретает натуральный такой цвет, какой уже будет в готовом изделии, это просто волшебство. Ты смотришь, оно просто вот действительно волшебное. Вот в этом и техника, прелесть вот валяния, потому что есть какой-то такой момент волшебства действительно во всех вещах. А мы еще хотели показать берет. Це теж елемент аксесуару і для жінок, і для чоловіків також підходить. Я маю на увазі взагалі, як берет, так, ну це жіночий варіант, але ж може бути і чоловічий. Вполне, різного, звісно, кольору можна зробити темнішим чи світлішим, наприклад. І тут теж ми таку ж техніку бачимо і розуміємо, наскільки теплою є ця річ. Є теж і краплинки чорного, білого, коричневого. І ми бачимо це диво, яке зробила ця тканина. Ну, валяно дуже цікаво. І мені здається, що треба мати якусь форму, так, щоб покласти. Звісно, шаблон називається. Шаблон. Угу. У вас є таких декілька. На ваш розмір? Чи можна зробити на будь-який розмір. Використовується для цього подложка під ламінат. Строительная, из которой делается шаблон. На самом деле валяльщики очень много используют приспособлений, которые немножко позаимствовали у строителей. Очень часто используется для валяния вибро-шлифмашинка строительная. Вот. Пані Лідія, якщо, наприклад, ми трошки зможемо... Ну, немножко він трохи не розмір. Да, не мій розмір, але ми так зрозуміли, як він виглядає. Да. Цей берет непоганий на вигляд, тому що він має, знаєте, якийсь такий теплий відтінок. І коли бачиш натуральні речі, то взагалі здається, що ну, настільки вони приємні, вони до шкіри підходять, вони можуть зігріти ваші руки. От просто тримаєш цей матеріал і бачиш, скільки праці, скільки було вкладено в те, щоб це зробити. І ми знаємо, що майстри, вони використовують різні засоби. І ті, які є під руками, наприклад, і вже спеціально розроблені. І в кожного майстра є своя вже техніка, свій підхід до шерсті, до валяння, до того, щоб можна було показати це з кращого вигляду.
ми сьогодні познайомилися з класними речами. Ми знаємо, що ваша майстерність не має меж. Ви працюєте з войлоком дуже давно і вже маєте цілі колекції. З приводу зимової колекції хотіла вас запитати, от якою вона є у вас останньою? І чи додали ви туди ще щось, чого не робили раніше? Ну, я в основному делаю жакети. Ну, я делала и куртки, и дубленки на заказ для клиентов. Но в основном моя любовь – это больше жакеты. Поэтому немножко теплые жакеты, такие более плотные. И они, конечно, согревают зимой прекрасно, естественно, потому что это очень приятно к телу. Войлок дышит, пропускает воздух, и это очень приятно всегда. А чи використовуєте ви гудзики? Чи може бути застібка в таких речах? Чи це тільки стандартний вигляд, він вже псується гудзиками? Нет, конечно, можно и пуговицы тоже, но в вальных вещах чаще используют кнопки. Металлические кнопки, они, как правило, бывают очень декоративные, специально для красивые ставятся. Или ставятся кнопки, которые не видно. То есть застежка есть, но она вот, да, вдоль полочки, ее не видно, поэтому используют. Чи треба дивитися на бортики? Чи вони повинні бути рівними? Це обов'язково чи ні? Ну, бывает, нет, смотря какая модель, да, если эта модель, ну, явно вот подразумевает какие-то края рукава, да, или полочки неровные, то почему бы нет? А если это что-то строгое, да, то тогда, да, тогда нужно, чтобы было ровное, конечно. А рівна річ може бути сукня коротка, можуть бути взагалі зимові варіанти, от такі, як у вас, от туніки, наприклад, це ж така сукня-туніка, так. Два в одному. Mm-hmm. Які, на ваш погляд, зимові найкращі, найзручніші зараз? От жакети – це ваша колекція, я знаю, що вона у вас великою є, але чи можете ви порекомендувати ще щось? Можливо, брюки валяні, чи вони є такі в природі, і як люди ставляться саме до таких речей? В природе, конечно, есть валяные брюки, и делают их многие мастера. Ну, вот с моей точки зрения, я бы не рекомендовала. Все-таки это ткань, ну, это сделанная уже ткань, да, которая тянется. Как бы вы ни старались, да, вот все равно немножко тянется. На брюках, мне кажется, это не очень. Угу. Ну, щоб не було відтягнень таких, да, так? Да, щоб це да. було все. Ми все одно садимося, і це буде немножко заметно. Ну, так. Значить, ми тоді обираємо для себе той фасон, той стиль, який нам підходить, і можемо навіть самі це зробити. Для того, щоб почати. Чи треба мати особливий хист і бажання, щоб зробити? Тому що, я знаю, майстри, ті, які бралися, казали, що і кидали об стіну, і нервувалися, і нічого не виходило. Це треба хоча б місяць потренуватися активно разом з майстром і вже зробити щось своє. Ну, на самом деле, все-таки действительно нужно прежде всего желание, да? У нас техника простая достаточно, и, ну, она не требует каких-то особых навыков. Самое главное потом сделать вещь. А технологию саму, да, очень просто. Конечно, любой мастер покажет, как и научит, но все равно человек сам должен понимать, что он хочет, да, и попробовать это сделать. А технология, да, очень легко, не, ну, на самом деле, просто, только сложно. Ось так, Лідія Нечипаренко була сьогодні в нашій студії. Ми вам дуже вдячні за таку любов до своєї справи, за те, що ви можете комбінувати так гарно, що ви принесли сьогодні до студії, показали, як це може виглядати, і на собі також, на власному прикладі, носите ці речі з задоволенням. І за рекомендації для новачків, можливо, хтось захоче взяти до рук таку класний такий матеріал і зробити гарну річ. Спочатку маленьку, потім більшу. А можливо, ви теж будете майстром, який зможе працювати з войлоком. Отож, ми прощаємося вже і сьогодні, і з вами, пані Лідія. Дякуємо вам і Спасибо. З нашими глядачами. Зустрінемося вже завтра. Не перемикайтесь, дивіться телеканал «Відкритий» і програму «Фреш» обов'язково. А завтра о 13:30 ми на вас чекаємо. До побачення.